Друзі, вітаю! З вами знову Сергій Притула. І сьогодні я хотів би поговорити з вами про одну досить складну і водночас важливу тему. Про нашу оборонку. Але не тільки про неї, але й про корупцію та саботаж у цій сфері. Це важливо, бо мова йде про нашу безпеку і наше виживання. Про те, чим воює і буде воювати українська армія, або не буде воювати, бо хтось вкрав гроші. Таке часом трапляється в Україні. Отже, є такий величезний документ, який називається «Державне оборонне замовлення», скорочено ДОЗ. Фактично, це така собі система контрактів для придбання озброєнь, насамперед для Збройних сил України, а також для інших відомств, які цього потребують. Поліція, Нацгвардія тощо. Цей ДОЗ регламентує те, що буде купуватися за кошт державного бюджету України. І ті, хто бачив цей ДОЗ, кажуть, що разом із цими додатками це просто величезна гора документів, за якими ховаються відповідні закупівлі та цифри на десятки мільярдів гривень. Проте ви цього документу не бачили. Я цього документу не бачив. Експертне середовище теж цього документу не бачило. А чому? А тому, що він тотально засекречений. Проте бачив і має повний доступ до цього документу, приміром, пан Льовочкін, колишній голова адміністрації Януковича, зараз депутат ОПЗЖ. Або ж пан Ковальов, по якому у 2016 році була підозра, що начебто він допомагав вивести з Києва чорну роту Беркуту, а також допоміг знищити зброю, з якої розстрілювали людей на Майдані. А ось на фото цей пан стоїть біля Донецької облдержадміністрації в момент, коли її захопили терористи ДНР. Чому ці пани, на відміну від нас з вами, бачили цей секретний оборонний документ? Більше того, вони його погоджують і навіть впливають, та тому, що вони є члени парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Україна витрачає на рік близько $1 мільярда для оборонних закупівель, ремонту техніки, на різні послуги. І це дійсно дуже добре, тому що сильна та боєздатна армія – це запорука нашої державності. Проте водночас це величезне поле для зловживань і корупції. І такий стан справ був завжди. Стан справ, у якому закритий клуб розподіляє між собою цей величезний мільярдний шматок пирога. Закритий клуб, де замовлення розподіляються між своїми, де існують фірми-прокладки і де умови тендеру часто пишуть під одного учасника. Увесь цей складний та забюрократизований механізм державного оборонного замовлення регламентується ще радянською нормативкою. Все дуже складно і, головне, все непрозоро. Таке середовище просто благодатний ґрунт для системного розпилу та корупції. Так, станом на 2020 рік було 600 кримінальних проваджень із загальною сумою збитків на близько 1 мільярд гривень. Це наші з вами гроші, які були вкрадені у армії. Ви запитаєтеся, як із цим на Заході? За словами експертів, у Сполучених Штатах Америки та країнах НАТО на засекречену частину оборонних замовлень припадає всього 20% від закупівель. Все інше публічно та відкрито. В Сполучених Штатах державне оборонне замовлення – це от такий стус паперів з повністю номенклатурою і так далі. Так, є товари, які не можна розсекречувати. У нас засекречено 100%. Звісно, ми країна у стані війни. Звичайно, все розсекречувати не потрібно. Звичайно, мають бути якісь закриті статті. Ворог не повинен знати про якісь специфічні закупівлі, наприклад, нових озброєнь. Проте, якщо навіть не в оборонних, а в побутових закупівлях для нашої армії є величезна кількість зловживань та корупції, то уявіть собі, що відбувається там, де це на 100% засекречено. Про що я? А от, приміром, про те, як нікому невідома компанія «Віск Сервіс Волонтер», яка навіть не має власного виробництва, стала фактичним монополістом у постачанні харчування в Збройні Сили України і виграла тендерів на 6 мільярдів гривень. І це попри постійні скарги військових та волонтерів щодо якості цієї продукції і постійні скандали про гнилі, запліснявілі та просрочені товари, які ця компанія постачала в Збройні Сили України. Я про те, що, за словами експертів, у 2021 році повністю провалено постачання паливно-мастильних матеріалів в українську армію. Цьогоріч горючки було придбано 0 літрів. І таких кейсів насправді десятки, і не вистачить часу, щоб їх усі перерахувати. І ще раз кажу, це відбувається там, де є якась публічність. А уявіть, що робиться там, де все засекречено на 100%. Цю проблему постійно озвучують і експерти, і журналісти. Раджу подивитися цікаве розслідування по ДОЗу від Bihus.info. Лінк на це відео я залишу у описі до свого відео. Ви запитаєте, що ж робити, чи що вже робиться для того, щоб виправити ці помилки? Слава Богу, в Україні є достатньо велика кількість експертних та аналітичних центрів, які працюють навколо оборонки. Це і НАКО, і State Watch,
і проект реформи оборонних закупівель, і Центр оборонних стратегій, які дійсно конструктивно працюють у цій сфері. Більше того, вони адвокатують реформу оборонних закупівель. Більше того, розуміє цю проблему і керівництво Укроборонпрому, і Асоціація приватних виробників озброєнь. У них у всіх приблизно одна спільна мета – наблизити систему оборонних закупівель до стандартів країн НАТО. Так, з 1 січня вступив у силу новий багатостраждальний закон про державні закупівлі. Експерти та ряд народних депутатів кажуть, що закон має певні суперечності, але якщо порівнювати із попередньою нормативкою, то він достатньо прогресивний. Цей закон мав би додати прозорості у сфері державних оборонних закупівель, а також унеможливити корупційні діяння, простими словами, поламати схеми. Проте цей закон не виконується в силу певних обставин. Не готові підзаконні акти, саботаж, неспроможність міністерств чи ж окремих відповідальних чиновників зробити все так, щоб воно запрацювало. У воюючій країні державне оборонне замовлення приймається із затримкою у 5 місяців. Контракти не розсекречені, реєстр виробників не створений, лібералізації не відбулось. Ви розумієте, що у нас Генштаб досі не може зрозуміти, чим він буде воювати, і головне, коли це озброєння та боєприпаси надійдуть у війська. І це прямий саботаж та неспроможність окремих відомств, на які покладена реалізація державної політики у цій сфері. Насамперед, це Мінстратегпром та Міністерство оборони. Ключовою персоною, ключовим органом, який завинив в тому, що система безпеки України не є ефективною, є Міністерство оборони і його очільник. Ще в квітні місяці на ефірі у Савіка Шустера, на якому я був присутній, я підіймав питання зриву державного оборонного замовлення. Вище згаданий ДОЗ. Так, тобто це головний документ життєдіяльності забезпечення української армії. Ви знаєте, коли цей ДОЗ був поданий на розгляд профільного комітету з нацбезпеки, оборони і розвідки Верховної Ради України? Вчора. 3,5 місяці в воюючій країні немає ДОЗу. Відповідно, починаючи з 1 січня, у нас забезпечення військ відбувається за дідько знати яким принципом. Присутня на тому ж ефірі депутатка «Слуг народу», яка теж входить у комітет з національної безпеки, оборони та розвідки, Ірина Верещук, тоді визнала, що так, проблеми є, проблеми були, але загалом наче як все окей. І навіть дуже-дуже просила генерала Наєва, щоб він підтвердив, що забезпечення українського війська відбувається на належному рівні. І він це сказав. Проте мої знайомі з Генерального штабу не розділяють цього оптимізму і кажуть, що ситуація з державними оборонними закупівлями критична. Вийшло так, що стару систему оборонних закупівель вже наче і поламали, а от для створення нової не вистачило комусь бажання, а комусь фаховості. З часу того ефіру минуло вже 1,5 місяці, а ДОЗ і нині там. Закупівлі не проводяться, прозорості не додалось, бюрократія нікуди не зникла. І коли наш верховний головнокомандуючий у інтерв'ю щиро дивується, чому нас досі не покликали у НАТО, то я думаю, що саме він, як ніхто інший, мав би знати відповідь на це запитання. Нам навіть ПДЧ не дають виключно тому, що у нас катастрофа у системі державних закупівель, а наші західні партнери якраз і вимагають прозорості у цій царині. І тут же не стоїть питання про те, що якийсь товстопузий чиновник не зможе заробити на відкаті черговий 1 мільйон гривень. Ні, тут стоїть питання нашого державного виживання. І це має бути принциповим моментом як для нашого Кабміну, так і для нашого президента. З нульовою толерантністю до корупції та саботажу у цій сфері. Ще раз наголошую, з нульовою толерантністю. Тому що це питання безпеки і життя цілої держави. Сподіваюсь, вони це розуміють. Дякую за увагу. Будемо тримати руку на пульсі і тримати ситуацію на контролі. До нових зустрічей.